Верховна Рада обмежить доступ журналістів до парламенту на час обмежувальних заходів із протидії поширення коронавірусу в Україні. Про це розповів голова Верховної Ради Дмитро Разумков. Брифінг слухала кореспондентка 5-го каналу Ганна Рибалка. Вона тепер на зв'язку зі студією. Ганна, вітаю. Які ще обмежувальні заходи, які, зокрема, стосуються народних депутатів, працюватимуть у парламенті у цей час? Тобі слово. Ігоре, обмежувальні заходи торкнулися Верховної Ради просто на турнікетах, де перевіряють журналістів, фотокореспондентів та операторів при вході у парламент. Уже перевіряють температуру усім, хто відвідувачем парламенту, безконтактним термометром. Сама охорона, представники правоохоронців також, які стоять на вході до парламенту у масках від сьогодні. І також голова парламенту повідомив про зміни, які торкнуться роботи преси, які працюють у парламенті. Якщо раніше журналісти, фотокореспонденти та оператори працювали просто у сесійній залі, то зараз вони будуть працювати у приміщенні прес-центру. Прес-центру на третьому поверсі Верховної Ради. Зміни торкнуться також і народних депутатів, як саме боронитимуться парламентарі з можливим поширенням коронавірусу. Давайте послухаємо. Додаткові заходи будуть йти вивішування скринінг температурний. Тобто кожен депутат перед входом в зал його теж будуть. Перед входом в будівлю Верховної Ради України. Я думаю, що правила повинні бути не для всіх. Коли люди повертаються з країн, якщо ми ввозимо такі обмеження, плюс я розумію, що це велика кількість людей, я думаю, що всі поставляться до цього з розумінням. Голова парламенту попросив пресу не сприймати такі обмежувальні заходи, як саме протидія роботі, будь-яка протидія роботи преси саме у Верховній Раді, адже така практика поширена, як за його словами, у європейських країнах, де нині вирує COVID-19. Також він на зауваження журналістів про те, що все одно і журналісти, і депутати будуть працювати фактично в одній будівлі, і яким чином може це такі обмежувальні заходи протидіяти. Діяти незрозуміло, то голова Верховної Ради сказав, що якщо у сесійній залі не буде преси, то таким чином буде швидше якось дезінфікувати приміщення і взагалі проводити власне дезінфекцію всередині сесійної зали. Також відреагував на запитання журналістів голова парламенту щодо можливого позачергового засідання Верховної Ради. Давайте про це послухаємо. Круглі столи, громадські слухання, парламентські слухання. Ми обмежуємо доступ до засідання комітетів. Вони будуть транслюватися, однак залучення експерта, середовища, фахівців з тих чи інших питань буде відбуватися шляхом телекомунікаційних мереж, наприклад, там Skype, WhatsApp, інші месенджери. Обмежувальні заходи, які стосуються зараз роботи преси, тобто їхня робота не в сесійній залі, а в прес-центрі, буде тривати 3 тижні, власне, на час введення таких обмежувальних заходів щодо протидії поширення COVID-19. І після 3 квітня журналісти працюватимуть у звичному режимі.